Є в нас інформація від повітряних сил України щодо обстрілу сьогодні вранішнього цивільної інфраструктури і не лише цивільної інфраструктури, приватних житлових будинків з боку росіян. Ракетний масований обстріл є інформація, що агресор здійснив пуск крилатих ракет повітряної та морського базування, зенітних керованих ракет до ЗРК С-300 традиційно по об'єктах енергетичної інфраструктури нашої країни. І за попередніми даними, всього було застосовано в ударі 69 ракет. Силами і засобами Сил оборони України знищено із цих 69 54 ворожі крилаті ракети. До цього Подоляк повідомляв про 120 запущених ракет. Чому так цифри різняться? Практично удвічі, перепрошую, не зрозуміло. Але от останнє повідомлення, випущено ще раз 69 ракет, 54 із них збиті. Може, просто помилився, бо з'являлася інформація одразу після того, там, від Юрія Ігната, наприклад, що до 100, до сотні. Але насправді добре. 69 – це до сотні. Так. Все правильно, все правильно. Загалом, якщо говорити про те, що про російські ракетні обстріли, які відбуваються, то світ зараз реагує максимально на все це. Я нагадаю, ми коли з Наталією Гуменюк говорили, вона заявила, що своїми ракетними обстрілами росіяни намагаються вплинути якось на міжнародне співтовариство, яке підтримує Україну. Тобто, посилюючи тиск на них, вони сподіваються, що вони перестануть підтримувати Україну. Ну, дуже тупа тактика, але вона має право на життя, зважаючи, так, хоч якась тактика, зважаючи на те, що це росіяни. Так от, це все викликало зворотній ефект. Тому що зараз посли різних країн, їхні міністерства закордонних справ в тому числі, почали говорити про свою підтримку, заявляти про свою підтримку України і засуджувати ракетні удари Росії. Зокрема, посли США і Британії відреагували на новий ракетний удар Росії. Всі просто в один голос пишуть про це, що це терористичні атаки. От, наприклад, посол Британії Мелінда Сімонс зауважила, що продовження масованих ударів вкотре засвідчує відсутність реальних намірів Кремля домовлятися про мир. Вона каже, що Росія відкидає мирний план, запропонований президентом Зеленським. Росія не хоче миру з Україною. Вона хоче підкорити країну. Ну і відповідно, такі от заяви від політиків світових, вони не грають на руку Кремлю, вони роблять тільки гірше, тому що світ бачить, що росіяни не хочуть змінюватися. Абсолютно. Це передбачено, очікувано, і не знаю, куди це все зайде, якщо 10-й місяць триває молнієносна спеціальна воєнна операція, яка мала завершитися за 3 дні, то якось ви не так дієте, можливо, і не так вчиняєте на полі бою, і неправильні були ваші розрахунки та підготовка, і взагалі, в принципі, для чого розпочали терор в 21-му столітті на українській території. І тепер нам намагаються якось викрутити цю ситуацію, і це викручування виглядає наступним чином просто масовні ракетні удари по цивільній інфраструктурі. А чого добитися хочуть росіяни, не зрозуміло. Просто в нас є ракети, і ми ними обстрілюємо. Просто звичайна логіка. Як, не знаю, як в дитячому садочку, як в пісочниці, от кинув когось шматком чогось. І що це дасть, не зрозуміло, які наслідки, які результати. Просто в мене є, і я це випущу.